Бэткинг, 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 ти король. В цьому випуску Довбик отримав суперваріант трансферу в іспанську Ла Лігу. Президент українського клубу готує позов до суду проти Андрія Шевченко. Клуб УПЛ неочікувано змінив тренера перед стартом сезону. Друзі, підтримайте це відео вашою вподобайкою. Давайте просувати україномовний футбольний ютуб разом. Шахтар отримав пропозицію за свого голкіпера Дмитра Різника від клубу АПЛ. Воротар донецького Шахтаря Дмитро Різник може вже незабаром змінити клуб. За інформацією англійських ЗМІ, новачок АПЛ Сандерленд готує Шахтарю трансферну пропозицію у розмірі 12 мільйонів фунтів стерлінгів. Сам Різник для себе чітко визначив, переїзд в АПЛ є для нього пріоритетом. Відзначимо, що французький тренер Сандерленда Режис Лебрі заявив про те, що його клуб активно шукає нового кіпера, і саме Дмитро Різник є одним із пріоритетів новачка АПЛ. Головний тренер клубу учасника Ліги Чемпіонів вимагає підписання Довбика. Іспанський Вільярреал цікавиться українським нападником римського Роми Артемом Довбиком, повідомляє видання Fitches.net. За інформацією джерела, підписання 28-річного футболіста є вимогою головного тренера «Жовтої субмарини» Марселіно Гарсії Тораля. Сама ж Рома не проти продати українця за 40 мільйонів євро. Нагадаємо, що в наступному сезоні Вільярреал гратиме в основному етапі Ліги Чемпіонів. І насправді ми вважаємо, що Вільярреал – це дуже гарний варіант для Артема. Враховуючи його досвід виступів в Ла Лізі за Жирону, нападнику не знадобиться багато часу на адаптацію. Та й тиску в Іспанії до Довбика буде точно значно менше, ніж в такому легендарному клубі, як Рома. Друзі, поставте лайк цьому відео, якщо також вважаєте Вільярреал гарним варіантом продовження кар'єри для Артема. Президент українського клубу звернеться до спортивного суду через дії УАФ. Президент українського футбольного клубу «Інгулець» Олександр Поворознюк має намір звернутися до спортивного арбітражного суду в Лозанні через штраф від контрольно-дисциплінарного комітету УАФ. Нагадаємо, що 1 травня функціонер був оштрафований на 200 тисяч гривень через висловлювання в бік жіночого футболу. Тоді функціонер розкритикував цей вид спорту. Відзначимо, що у своєму зверненні швейцарський суд президент «Інгульця» Поворознюк також планує надати докази зловживання владою з боку чинного президента УАФ Андрія Шевченко. Друзі, а кого в цьому конфлікті підтримуєте ви? Поворознюка чи Шевченко? Злітайте в коментарі та пишіть ваші власні думки. Зірковий український вінгер турецького Трабзонспору повертається у гру. Вінгер турецького Трабзонспору та збірної України Олександр Зубков повернувся в розташування команди після того, як отримав травму. Нагадаємо, що на одному із занять 28-річний футболіст ушкодив коліно і був змушений достроково залишити поле. Турецький журналіст Юнус Емре повідомив, що 30 липня Зубков проведе перше тренування після травми. Навантаження для футболіста буде збільшуватися поступово, щоб українець зміг повернутися в оптимальну форму. Медичний штаб Трабзонспору впевнений, що вінгер буде повністю готовий до першого офіційного матчу нового сезону, який відбудеться вже 11 серпня. «Динамо Київ» вийшло в наступний раунд Ліги Чемпіонів. Підопічні Олександра Шовковського у матчі другого раунду кваліфікації до групового етапу Ліги Чемпіонів перемогли мальтійський Хамрон Спартанс з рахунком 3-0 вдома в Польщі. Голи за українців забивали Ванат, Брашко та Михавко. Сумарно «Динамо» виграло протистояння проти Хамрона з рахунком 6-0. Тепер у третьому раунді на киян чекає переможець пари Макабі Тель-Авів Пафос Кіпер. Ось як прокоментував перемогу своєї команди наставник киян Олександр Шовковський. Цитуємо тренера. «Мені сподобалося гра «Динамо» в першому таймі. По перерві, на жаль, ми трохи розслабилися, але найголовніше, що ми вирішили перше завдання виходу в наступний раунд і йдемо далі. З будь-яким суперником в наступному раунді буде грати складніше, але наша ціль – вийти в груповий етап», – заявив тренер «Динамо». Нагадаємо, вже завтра, у четвер, 31 липня, 3 інші українські команди зіграють свої матчі Єврокубків. Шахтар у Лізі Європи номінально вдома в Польщі буде приймати Бешикташ. Початок о 21:00 за київським часом. Олександрія зіграє проти Партизану у Белграді о 22:00. А Полісся на чолі з Ротенем спробує змити з себе ганьбу тижневої давності та обіграти Санто-Колому з Андори. Початок матчу відповіді о 19:00 за київським часом. А тим часом клуб УПЛ офіційно змінив тренера перед стартом сезону. Новачок української прем'єр-ліги спортивний клуб Полтава оголосила про призначення нового головного тренера. Про це повідомила клубна прес-служба на офіційному сайті.
СК Полтава представляє нового головного тренера Павла Матвійченка. Новий наставник містян тимчасово змінить на цій посаді Володимира Сисенка, допоки останній буде здобувати тренерську ліцензію категорії ПРО. Сам Володимир продовжує займатися тренувальним процесом тимчасово на посаді тренера. Йдеться у заяві спортивного клубу Полтава. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте вашу вподобайку. Дякуємо за перегляд.